President Volodymyr Zelensky has confirmed that Ukrainian pilots are already using US-made F-16s provided to the country by Western allies. "I am proud of all our guys who master these planes and have already started using them for our state," Zelensky posted on social media on the occasion of Ukrainian Air Force Day, which is marked annually on August 4. "I thank all the partners who are really helping with the F-16 and the first countries that accepted our request for aircraft, Denmark, the Netherlands, the United States," the Ukrainian leader stated. Talking to the reports on the tarmac of an airfield, Zelensky said his country did not have enough pilots trained to use the F-16s. "The positive thing is that we are expecting additional F-16. Many guys are now training," Zelensky stressed. F-16s that the Ukrainian leadership had long lobbied for were sent to Ukraine at the end of July, according to media reports. "Ми багато зробили для того, щоб українські повітряні сили перейшли на новий стандарт авіації, на західну бойову авіацію. Від початку цієї війни ми говорили з партнерами про те, що необхідно закрити наше українське небо від російських ракет, від російських літаків. Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово "це неможливо", але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. Тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі, F-16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F-16 і першим державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери. Ми цінуємо вашу підтримку. І бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам відчувати гордість українців нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові результати. Слава повітряним збройним силам України! Слава нашому народу! Слава Україні!